Жив на світі один учитель. Він був настільки великий, що люди навіть не розуміли, чого у нього можна навчитися. Подейкували, що колись він був казково багатим і впливовим бізнесменом. Та згодом відмовився від мирської світи, оскільки збагнув справжню суть. І от якось найсміливіший шукач прийшов до нього і каже: «О, великий вчителю, я розчарувався у світі, він наскрізь порожній, відкрий мені бачення суті!» І учитель йому відповів: «Окей, я дам тобі істинні знання. Тільки будь другом, принеси мені такий механізм, який вміє, такий з пакетиком маленьким, і ти кнопочки натискаєш, ну, розумієш, про що я?» І вчитель прошепотів щось шукачеві на вухо. Той зрадів і побіг на ринок по механізм. Але у кого б він не питав, ніхто не знав про нього. Шукачеві було, ну, ніяково повертатися з порожніми руками. Тому він вирушив в інше місто, потім в інше, далі. Але ніде про такий механізм не чули. Через багато років шукач, а тепер бізнесмен, власник заводів з виробництва різних пристроїв, повернувся туди, де вперше почув про рідкісний механізм. За ним їхав цілий обоз, завантажений дивовижною технікою. Шукач був задоволений собою. Він сам розробив і створив те, чого раніше ніколи не було. І тепер був гідний вчення про суть. Чи не так? Але хатина вчителя була порожня. Шукач запізнився на головний урок свого життя. Тоді він наказав роздати всі пристрої громадянам і сам оселився в хатині вчителя. Та незабаром до нього прийшли нові шукачі і запитали: «О, великий вчителю, що треба зробити, щоб осягнути суть речей?» Учитель посміхнувся: «Окей, я скажу вам, тільки принесіть мені таку маленьку штучку, яка росте і перетворюється на...» І він щось прошепотів шукачам на вухо. Ну що? Послухав казочку? І що?